Roman, vitaillou. Дякую. Tu es arrivé depuis samedi. C'est un début intense, je crois, avec un programme assez chargé pour toi depuis que tu es arrivé. Ні, все гаразд, так, я приїхав декілька днів назад. Звичайно, потрібно було пройти багато тестів, медогляд, тому я щасливий, що тут і все гаразд. Tu as assisté à la victoire contre Lille dans une ambiance incroyable. Qu'est-ce que tu as pensé de ce match et de l'ambiance au stade? Ні, було дуже приємно, тому що досить велика кількість вболівальників і команда перемогла в непростому матчі. І команда працювала досить компактно, і цих 3 очки дуже важливих для команди, тому і вболівальники, і команда всі залишились задоволені. On va Là, on te voit avec le maillot d'entraînement. On va vite te voir avec le maillot de match. Quand est-ce que tu pourras jouer? Ну, дивіться, я зараз тільки приїхав, мені потрібен декілька днів, щоб адаптуватись, і я думаю, тренерський штаб прийме рішення, коли я зможу допомогти команді. Тому все залежить від тренера. Alors, dis-nous déjà quel numéro tu as choisi et pourquoi tu as pris ce numéro-là. Ні, ну я думаю, що я раніше грав під 7 номером, і 7 номер зараз зайнятий, тому появилась можливість взяти 77-й, тому так. Et comme tu as 2 fois le numéro 7, tu marqueras 2 fois plus de buts, du coup. Я буду надіятись, давайте спочатку почнемо, щоб команда вигравала матч, і це саме головне, чому я тут. Щоб команда перемагала і добивалася поставлених задач. En tout cas, tu sais que l'OL est un club qui a fêté ses 75 ans l'été dernier et tu seras un parfait trait d'union entre ce passé, la création du club en 1950, et le présent avec ton arrivée. Est-ce que tu sais pourquoi? Звичайно, я знаю про те, що перший асист в історії Ліона зробив українець, і він народився у Львові, тому додаткова мотивація підтримати цей челендж і розвивати українців в Ліоні і віддавати асисти, забивати голи. Oui, parce qu'on évoque Ostap Stekif. Justement, quel lien tu gardes avec ton pays, avec l'Ukraine, Roman, toi qui joues à l'étranger depuis plusieurs saisons maintenant? Самий теплий в мене контакт з Україною, тому що там проживають мої батьки, мій брат. Я виступаю за національну збірну, тому там також дуже багато моїх друзів. І з великою любов'ю ставлюсь до України. І хочеться завжди, де б я не грав, просвітлювати свою країну в найкращому стані, в найкращому обличчі. Це моя робота. Justement, quand tu es sur le terrain, est-ce que tu te dis que tu joues aussi à chaque fois pour le peuple ukrainien? Est-ce que tu y penses à chaque fois? Ou pendant le temps du match, tu essayes de mettre cette situation dramatique de côté? Звичайно, перший час це було досить складно, коли я ще грав в Бенфіці. Це був дуже великий стрес, але зараз протягом 4 років, коли виходжу я на поле, то вже немає таких думок, що про війну чи стараюсь переключатися. Звичайно, коли вдома читаються новини, але коли на полі вже такого немає. L'Ukraine, en tout cas, c'est un sujet qui te rapproche du coach, puisque sa femme est ukrainienne et qu'il a entraîné 3 ans en Ukraine. Ну, я думаю, що він знає дуже добре менталітет українців. Він, я думаю, досить давно за мною спостерігав. І в нього є чітка картина, що я можу дати його команді. Звичайно, приємно представляти його команду, тому що він топ-тренер, я рахую, що він працював в топ-командах. І велика відповідальність на мені лежить перед ним, тому що він будує дуже хороші команди і хочеться використати свій шанс. Est-ce que tu te souviens de lui quand il était entraîneur du Shakhtar, alors que toi, tu débutais ta carrière, tu étais un jeune joueur au Dynamo Kiev? Пам'ятаю, я грав проти нього. Коли він був тренером, я грав за інакшу команду. Ну, він тоді став чемпіоном, якщо я не помиляюсь, 2 рази чи 3 рази підряд з Шахтарем, тому в нього була суперкоманда. Він, так як і в Ліоні, зараз довіряв українцям, довіряє французьким молодим футболістам. І в нього була дуже сумасшедша дисципліна на полі, і було складно грати проти його команди. Maintenant que tu joues pour lui, avec lui, est-ce qu'il t'a parlé de ce qu'il attend de toi et comment il veut t'utiliser?
Від мене чекає хорошої роботи, виконувати його завдання, цілі, які він буде ставити переді мною кожного дня. Це займе, звичайно, деякий час, щоб звикнути до його тактичних вимог, але я тут для того, щоб вчитись, навіть якщо мені 30. Тому я дуже відкритий для того, щоб слухати його, прогресувати і старатись приносити користь команді. Ton arrivée est aussi liée évidemment à Mathieu Louis-Jean. C'est avec lui qu'il y a eu des contacts et je crois qu'il remonte à déjà quelques mois, à l'été dernier, il me semble. Так, у мене був досить хороший минулий сезон в моїй минулій команді. І зі мною зв'язувались представники Ліона, і тоді було досить складно цей трансфер зробити із-за багатьох речей. Зараз це стало більш реальніше, більш можливіше. І коли такий шанс випав, я і сказав і літом, і зараз так, 2 рази, тому цей раз вийшло, літом не вийшло. Roman, tu as 30 ans, tu as joué au Dynamo Kiev, à la Gantoise, à Benfica, à Bruges, à Valence et à l'Olympiakos, mais jamais en France. Tu vas donc découvrir ton 6e championnat. Est-ce que c'est justement un championnat que tu suivais et à quoi tu t'attends? Ну, це топ-ліга, топ-5 ліг. Досить інтересний чемпіонат, тому що багато команд, як я вчора побачив, навіть Ліль, пробують грати в футбол, вистроєно багато системи, тактики на полі. Досить фізичний футбол, тому що багато команд гарно обороняється. Також є топ-команди, як Ліон, Марсель, ПСЖ, які грають гарний футбол. І це буде хороший виклик для мене в моїй кар'єрі, тому працюю дуже багато для того, щоб отримати задоволення тут. En tout cas, tu peux déjà compter sur un coéquipier pour aider ton intégration dans le vestiaire et sur le terrain. Ну, я думаю, ви знаєте Клінтон Мата. Я з ним проводив і був його суперником, і потім я був його партнером. Досить давно знаю його. Хороші стосунки. Він мені сьогодні допоміг, до речі, дуже перший день. І тому, надіюсь, проведемо хороший час з ним. Vous avez joué notamment 1 an ensemble à Bruges, un très bon club. Qu'est-ce que tu retiens de Clinton pendant 1 an? Він дуже відкрита, щира людина, досить позитивний, смішний хлопець, який дуже багато жартує. З ним ніколи скучно не буває. Тому він, знаєте, як душа компанії, душа роздівалки. Roman, pour finir, est-ce que tu veux t'adresser aux supporters? Est-ce que tu as un mot pour les supporters lyonnais? Ну, в першу чергу хотів би їм побажати, щоб завжди підтримали команду, незважаючи на результат, чи це перемога, чи це нічия, чи це поразка. Завжди залишатися відданими вболівальниками, тому що футбол бувають підйоми і спади, а зі своєї сторони обіцяю робити все можливе для того, щоб вони були якомога більше щасливіші. Merci Roman. Мерсі.